Сьомий день у Пекіні тривають зимові паралімпійські ігри. І сьогодні знову маємо величезний успіх української збірної. У різних класах біатлонних гонок на дистанції 12,5 кілометрів наші паралімпійці вибороли 6 медалей, 3 з яких золоті. На найвищу сходинку п'єдесталу піднялися Оксана Шишкова, Людмила Ляшенко та Олександр Казік. Срібло дісталось Віталію Лук'яненку і Тарасу Радю. А бронзову медаль має Григорій Вовчинський. Загалом за 7 днів змагань українська збірна виборола 25 нагород. 9 золотих, 10 срібних і 6 бронзових та посідає друге місце у загальному заліку. А лідерами Паралімпіади 2022 року є представники Китаю, у яких 47 медалей.